Польське телебачення представляє. Фільм за страшною назвою. Частка четверта. Сценарист Єжи Немчук. Композитори Матеуш Поспішальський, Ян Поспішальський. Режисер Лешик Галиш. У фільмі виступають молодша хляпа, яка побачила пачвару. Пачвара, якої ми не покажемо, бо невідомо, як вона виглядає. Троє пленків, Тока, Пінек і Хоболт. Старейша хляпа, Мамуна, Сонік, Топік, Татун, Топіха і дядок Лісовік. А Віл усе ще відпочиває після своїх незвичайних пригодів. Добрий день, уставайте, треба поклонитися Соніку. Добрий день, Соніка. Нема Соніка. Хіба нечто здарилося? Дідян, дідян. Бри, бри, бри. Що здарилося? Що здарилося? Що стреслося? Усі питаються. Нічого такого. У раце поселилася пачвара. Пачвара? Жудасть, як я буду робити прання. Як нам вернуться у воду? Перечекаємо. Навіть саме довгая пачвара колись скончиться. Ми не можемо чекати. Ми засохнемо без води. Запрошую вас у колодіж. Шеф, з пачварою треба розправитися. Я не спеціаліст по пачварах. Ми це зробимо. Я Пінек і Хоболт. Що ви плануєте? У нас свої секрети, Мамуна. Мої віли. Гэта не віли, а зброя супраць пачвары. Будзе за што ўчапіцца. Мая вяроўка. Не вяроўка, а шнур на пачвару. Не дам. Дзе я пранне павешу? Шефе, скажи своей жонце, что пачвара поглинає навіть з пранням. Моє масло. Пачвари любять масло. Я ведаю, гэта докладно. Ага. Сам поможешся, Хоболт, або ми допоможем. Сам. Що ви виробляєте? Тока, Пінек, не чапайте Хоболта. Шефе, на голий кручок пачвара не клюне. Яна ж не дурная. У сенсі, потрібна живая принада. Пачвара може з'їсти Хоболта. Відомо ж, може. Йому не привикать. Буде найліпшій живою принадою. Бо йон наш далекий свояк. А чому ти сам не станеш принадою? Бо я з комплекту. Я вам дам полявання на пачвару.
Тока каже, що почвари лазає на говорких курей. Беру часами на гадаюнце кури. Ко? Ализредку. Ко-ко-ко! Почвари навмисно ховаються, каб їх не бачили. Де хто їх бачив? Хляпа. І так перепужалася, що їй мову зайняло. Почвар є шмат відов. Одні приносять шкоду, а інші – користь. Наприклад, брудашор. Розуміє, що він непригожий, тому його тяжко побачить цілого. І для того трудно його побачити в цілості. Виродець – і огідний, і товстий. Гета мог бути вилупінь. Визірки кусачі вельми небезпечні. Ну і та пуділа. Дядок занадто детальово. Хай Хляпа опіша монстра. Я на не вмію писати. Хай розкаже, як він виглядав. Але у яє мову зайняло. Я буду питатися, а Хляпа покиває або покрутить головою. Йон був великий? Угу. Вельми великий. З клыками? Угу. З рогами? Вельми дивно. А хвост? Ажно два хвости? Дядок, поможи нам, ми ж не можемо тримати сусідів у колодязі. Я думаю, що вони можуть вертатися до хати. Після того, що ми почули? Ні за що. Я провів докладний науковий аналіз. Такое просто не існує. У тебе багата фантазія, Хляпа. У мене? Багатая? Ми вельми бідні, Хляпи, у нас нема нічогусінькі. Усім відомо. Ти бачила його вночі? Уночі. Було темно? Вельми темно, нічого не було бачно. Тоді як ти могла убачити усі деталі? Я не ведаю, я бачила. В очами фантазії. Коли ніхто болей почвари не бачив, то чому все утекли з раки? Що ви виробляєте, пленки, ви, гарези? Топік. Не нирай, покуль я не провіру. Саправди, а не сліду почвари. І я з вами. Не плач, Хляпа, усе буде добре. Гэта ад шчасця. Нам здавалася, што ў нас няма ні чахусінькі, аказваецца, ў нас багатая фантазія. Бедныя хляпы нарэшце сталі багатымі. Хоць гэта была толькі фантазія. Але і так не марзо ведзявы, цо з ним пачаць. Пераклад Эльвіра Сянкевіч. Чыталі Сымон ды Руся.